У цій квартирі виросла її мати, вона та її діти. Олена Тимухович – жителька п'ятиповерхівки, в яку влучила російська ракета вночі 2 березня. Квартира Олени на 5-му поверсі першого під'їзду. Внаслідок вибуху, каже жінка, в оселі тріщини на стінах та вирвало труби. В момент обстрілу її вдома не було. Про те, що сталося, дізналася, коли зателефонувала мати. Ми з сином у гості пішли вечором. Мені залишилось в цей вечір ночувати. Ночі подзвонила мама, вона сказала, що будинок зруйновано, що вони, що вона ходить по кімнаті і нічого не може зобразити. Оцепили район і сказали, ну, нікого не пускали, навіть по паспорту, по переписці. Пані Олена каже, побачитися з мамою змогли лише зранку. Вона була у шоковому стані. Заторможеність, шок, ніхто нічого. Вся на таблетках. Всі були, ну, таблетки переуспокоїтельні, які, правда, на той момент не допомагали. Ви прийшли зранку. Так. Яка картина тут була? Що пам'ятаєте? Жахіття. Дуже багато людей, дуже багато техніки. Олена Тимухович каже, її мати і досі не може отямитися від пережитого. Приходит осознание, она дуже плачет. Чуть що, сразу плачет. И у нее был инфаркт, только-только стабилизировали ее состояние. 2 месяца прошло. Вона тут выросла. Дитинство, молодость, ядонька, внуки. Усі, мы все ее поддерживаем, дуже. Особенно внуки. Я собрала книги, иконы, ее дрібнички. Все. Остальное все мы залишили там. Нам позвонили, сказали, выходите. Все. Собрала я ее жизнь по стенам, которая была вот, 65 лет, она здесь прожила. За словами Олени, влада запропонувала їм житло в гуртожитку або модульному містечку. Втім, вони відмовилися. Нині родина винаймає квартиру. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.